На модернізацію житлового фонду Івано-Франківська витрачено кругленьку суму. Зокрема, єдиний розрахунковий центр торік освоїв 15 мільйонів гривень. На 2 мільйони гривень надали послуги дирекція замовника. Ці кошти комунальники витратили на поточні або капітальні ремонти в житлових будинках міста. Щоправда, залишилося й чимало хвостів, зізнаються комунальники. Це проблемні внутрішньобудинкові електромережі, які власники квартир чомусь не поспішають підводити до приладів обліку. Ми звертаємося до мешканців стосовно реконструкції цих мереж, але, на жаль, найменше активності є в цій сфері, тому що люди не розуміють, що, по-перше, це їм допомога з міського бюджету є по співфінансуванню. Ну, вважається так, що моя квартира, ну, ще плюс-мінус якась там мережа, якщо в підвалі тече, заливає, то хоча б видно, а електромережа, ну, щось там згоріло, щось там не зробили. Керівництво підприємств балансоутримувачів нарікає. Нині практично всі споживачі перевищують норму електроспоживання. Торік завдяки бюджетним коштам комунальникам таки вдалося перевести чимало будинків на індивідуальну реєстрацію електрики. В цьому році, напевно, картина буде не такою, тому що всі знають, який бюджет. В цьому році, от, зокрема, по тому питанню, якому ми подавали на 2 мільйони, 2 мільйони ми просили на продовження реконструкції внутрішньобудинкових мереж і переведення на прямі з розрахунки в цьому році дали поки що нуль. Чимало проєктів з благоустрою житлових будинків міста відбувається на умовах співфінансування. Наразі комунальні підприємства здійснюють виробниче планування на 2015 рік. Віра Лучин, Андрій Шкварло. Новини на Вежі.